На міжнародному театральному фестивалі комедії «Золоті оплески Буковини» артисти театру імені Тараса Шевченка знову мали успіх. До Чернівців вони привезли дві вистави – «Целофанове щастя» та «Ніч перед Різдвом». Вистава за повістю Миколи Гоголя зібрала повну залу глядачів у Чернівецькому облмоздрамтеатрі. Нашим акторам буковинці подякували оваціями. Минулого року на фестивалі «Золоті оплески Буковини» чернівці також були серед кращих.